вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Як я і анонсував, в нашій передачі будемо обговорювати найбільш важливі резонансні теми і події. Ну, зрозуміло, ми розпочнемо з акції на підтримку Надії Савченко, які відбуваються по всьому світу, і, власне, звернень деяких країн світу, стрижневих країн, я б сказав би, того ж таки Європейського Союзу, до Кремля, до господаря, власне, Кремля, звільнити пані Савченко. Як буде ситуація розгортатися, яка буде реакція з того ж таки Кремля, будемо зараз в нашій передачі обговорювати і про інші теми, звичайно, будемо говорити, і внутрішня політика, і Верховна Рада, і реформи, і Кабмін, є про що поговорити, як і завжди. Я із задоволенням вітаю гостя нашої студії, це Олесь Доній, керівник Центру досліджень політичних цінностей. Пане Олесі, доброго вечора, дякую, що завітали. Перед розмовою буквально три речення про вас, і далі продовжимо. Олесь Доній закінчив Київський національний університет імені Тараса Шевченка, історичний факультет. У кінці 80-х, початку 90-х – один із лідерів і організаторів студентського руху України. Був голова Київської організації Української студентської спілки. У жовтні 1990 року організував та очолив широкомасштабну акцію студентського голодування, що призвела до відставки уряду. 1990-1991 – член Центрального проводу Народного руху України, активний учасник Помаранчевої та Революції Гідності, український політик, громадський і культурний діяч, видав кілька книг та музичних альбомів, народний депутат України 6-7 скликань, голова мистецького об'єднання «Остання барикада», голова Всеукраїнського комітету захисту української мови, президент Центру досліджень політичних цінностей. Зразу хочу акцент зробити, бо люди, які бували вже в нас на передачах, ну, так акцентували увагу, що, мовляв, це біографія, не біографія, це не біографія. Це така довідка, візитівочка, представлення гостя, для того, щоб нашим глядачам було можливо десь зорієнтуватися легше і зрозуміти, хто в студії. Олесю, перед тим, як будемо з тобою обговорювати найбільш резонансні речі, я хотів би привітати всіх наших дівчат, всіх наших жінок з Днем Матері, 8 березня. Дуже коротко, сьогодні йшов на роботу і подивився, скільки дівчат, жінок гуляє, і як вони себе почувають, виглядають. Красиві, усміхнені, впевнені, ну, немає чого, так би мовити, додати. Тому, коли от бажають там вам бути там такими, бути там розумними, бути там привабливими, там, бути там красивими, хочеться сказати, що, дорогі дівчата і жінки, у вас все це є. Ви і красиві, і розумні, і привабливі, і, ну, тут, скажімо, додати важко що. Я тут зразу пригадав один такий сегмент, мегазірка британської естради, звуть людину Гордон Меттью Томас Самнер, ну, в народі він більше відомий як Стінг, в центрі Нью-Йорка заспівав свій мегахіт «Englishman in New York», і там в цій пісні є така фраза «Be yourself, no matter what they say», тобто «Будь собою, і неважливо, що говорять». Тобто, хотілося побажати просто бути собою. Тобто, дорогі наші дівчата, дорогі наші жінки, от будьте собою, а все інше у вас і так вже є. Акції на підтримку Надії Савченко. По всіх країнах світу, фактично, ці акції відбуваються. Є звернення до Путіна, власне, від тієї ж Франції, від інших країн, стовпів Європейського Союзу, відпустити українську льотчицю, героя України. В Москві були такі акції, десь 40 людей затримано. Тобто не можна сказати, що там от воно одним, як то кажуть, миром мазано, і Москва, і люди, власне, пересічні люди, пересічні росіяни сприймають, ну, якби однозначно цю ситуацію. Ми знаємо, що пані Савченко оголосила про те, що буде голодувати, і зараз багато говорить про те, що навіть от завтра на суд може вона і не з'явитися, бо стан просто критичний здоров'я. Як вважаєте, пане Олесю, на Путіна якось вплинуть оці заклики, оці звернення? І взагалі от така ситуація, яка навколо нього створилася? І політична, і економічна, яка завгодно. Прошу, будь ласка. Коли ви почали з 8 березня, нагадаю, що це у нас в країні, він перетворився на свято весни і свято краси жінок, а насправді воно починалося з дня боротьби за права
жінок, так. Міжнародний жіночий день. І не даремно, що перше питання, яке ви підняли, це питання Надії Савченки, бо це приклад жінки, угу. яка бореться не лише за свої права, право бути угу. звільненою, а за права всіх українців. Угу. І дуже симптоматично, що ми обговорюємо сьогодні в цей день. З іншого боку, надзвичайно прикро, яка ситуація склалася не просто навколо її голодування, не просто навколо утримування кремлівським режимом путінським, абсолютно агресивним і антилюдським, а з боку української держави, яка, на жаль, фактично віддає Надію Савченко на заклання. І за ці два роки mm-hmm. не робить належних вчинків для її звільнення. Зараз, як ми спостерігаємо, як і з Кримською епопеєю, коли mm-hmm. не українська держава, а українські громадяни розпочали питання економічної блокади. Mm-hmm. Не просто території Криму, а окупаційного режиму так. Криму. Так і зараз у нас відбуваються акції протесту. Так. По всьому світу так. долучаються дипломати, представники керівництва інших держав. Виникає питання, що за цей час зроблено українською державою? Мені сьогодні казали, там депутати листи написали, листи щастя до Путіна. Ну, писали. На Путіна листи щастя не впливають. І коли ви питаєте, абсолютно справедливо, чи вплинуть взагалі сам ситуацію на Путіна, на жаль, він, що ж має вплинути? На жаль, він в силу свого характеру так. він не рахується з слабкими. Тобто у нього ніякої гуманності у цієї людини немає. Це людина абсолютно фашистського складу. Угу, навпаки, він буде пригноблювати і пригнічувати. Угу. І розуміє він лише позицію сили, угу. позицію, принаймні, гідності. От Надія Савченко цю позицію гідності зараз проявила. І ми обговоримо, наскільки адекватне взагалі саме сухе голодування. Бо я особисто просив би припинити сухе голодування, яке ну, безпосередньо негайно впливає на організм. Я потім приведу аналогії. Але українська держава, подивіться, вводить економічні санкції щодо Росії лише після того, яких ввело або Євросоюз, або Сполучені Штати, або Росія – щодо України. Зараз мене як відповідь просто вже так, потім іде. У мене питання. Держава, яка повинна захищати своїх громадян, не лише Надію Савченко, бо варто згадати на її прикладі, що там утримується не одна людина, а багато українських політв'язнів. Це так. Що робить українська держава? Чи у нас введений візовий режим хоча б з Росією? Хоча б за два роки? Ні. Ну, зараз якби розмови йдуть. Розмови йдуть. От, як ви сказали, і звернення, і дипломатичні відносини, ніби Верховна Рада має розглянути це питання щодо скасування. Рішення, і візовий режим рішення так само. РНБУ. Але все якось так в підвішеному такому. Рішення РНБУ щодо введення візового режиму так. було прийнято два роки тому, відразу після Євромайдану. На що була відповідь Арсенія Яценюка, що візовий режим уряд вводити не буде. Так. Раз. Тобто так. от конкретна відповідь і конкретно відповідальний, хто так, це не робить. Так. Наступні кроки. Російські фури, які курсують через Україну. Можна було сказати зараз світу, що ми не будемо транзитною державою до Росії, поки вона не звільнить українських політв'язнів. Що ми виходимо там з Мінського процесу, наприклад, переговорів, куди взагалі Верховна Рада ніякого Кучму не делегувала, нагадаю. А там стоїть питання про зміну конституційного ладу. Угу. А делегував його особисто своїм розпорядженням Петро Порошенко. Ви розумієте, може, якщо ми вийдемо держава. З Мінського процесу, так на нас всіх собак потім Кремль спустить. І скаже, це Україна порушила. Значить, питання про собак. Ну, коли так, так є і буде. Для держави питання життя, що найбільш важливе, українське життя громадян цієї держави. Ну так. От скажіть мені, якби ізраїльських солдатів взяли в полон і тримали на територію палестинської автономії. Олесю, ви самі знаєте відповідь на це запитання. Я знаю. Ми кістьми би ляг, і ми використовуємо цей ефір як засіб тиску на нинішню владу, яка не просто безпорадна. А в мене виникає питання. А чи справді Петро Порошенко зацікавлений в звільненні Надії Савченко? Не в словах про звільнення, а зацікавлений. Чи навпаки, він непокоїться, що, не дай Боже, Надія Савченко буде звільнена, і прийде до Української Верховної Ради, парламенту, mm-hmm. і це вже буде не просто критичні слова з боку Степана Хмари або Левка Лук'янко, яких вони от не зважають на них, та?
бо вони не в парламенті, вони старші люди. А тут героїні України. І будуть казати, що це за договорняки у вас з Путіним. Та? От питання. Чи він зацікавлений в цьому, чи він говорить лише? Олесю, ну до президента це так не може дуже безпосередньо і стосується, а от деякі інші політики отут можуть бути не зацікавлені. Ну, по-перше, стосується, тому що він в черговій своїй брехні, а брехень у нього безліч, він торік сказав, що він вже домовився, що її звільнять. Ну, у нього завжди язик як помило, а він домовився, Олесю, що звільнять. Все ж таки це глава держави. Думаю. Глава держави, який патологічний брехун. Я можу відповідати за свої слова, тому що я можу привести приклад його не просто обіцянок. Та? Він пообіцяв, що в травні торік вона вже буде на волі. І перепрошую, це питання не бізнесів, які він обіцяв продати і не продав. Не фонтана в Житомирі, який він пообіцяв збудувати і не збудував. Не гривні там за скільки гривень, які він пообіцяв і не зробив. Ні, це питання життя людини. А тепер ми переходимо. Олесі, в нас є глядач. Зараз перейдемо до питання життя і смерті. Давайте послухаємо глядача, далі переходимо. Прошу, будь ласка, говоріть. Доброго здоров'я. Доброго вечора. Пане Олесю, ми з вами знайомі ще з самого першого Майдану. Пам'ятаєте Василя Любенка? Ну, нагадайте, ну, перший Майдан мається на увазі ще в 90-му році? Так, а Василя Любенка пам'ятаєте? Ну, може, якщо візуально побачив, то. Ну, то такий здоровий дядько. Шановні, ваше запитання, бо тут... А любов, допомагала вам там усім, вводила в голодування навіть, розказувала, на які точки треба натискати навіть депутатам. Так. Не пам'ятаєте? Шановні, ну, в нас тут не передача, пам'ятаємо, не пам'ятаємо. Ваше запитання. Ні, так я кажу на рахунок життя. Так. Просто я знаю, як допомогти Надії, але я не можу у ефірі сказати, що треба робити. Якби можна було лікарям передати. Це... Ну, сьогодні туди їде, дякую, якраз от в Борисполі буквально півгодини тому була так. Її мама Марія Савченко. Вона як зараз летить, якби трошки раніше, ну я думаю, що ми можемо через журналістів знайшли можливість передати лист, якби ви це написали. Бо якщо є поради безпосередньо, то потрібно безпосередньо вчити, в тому числі поводитися під час голодування. Я вам нагадаю, коли ми проводили, дякую, що ви згадали ще студентське голодування 90-го року. Коли ми проводили голодування, я був одним з трьох керівників. Ми заборонили сухе голодування. Так. Ми заборонили, бо це не безпека не просто для життя, яке може настати через два місяці. Інвалідом може голодування з вживанням рідини, так, то, в принципі, тривалий час це може бути безпроблемно для функції організму. Так. Після сухого голодування буквально за кілька днів можуть бути незворотні зміни для організму. Для тому організму, це небезпечна так. форма протесту. Можу привести приклад, який вже був в історії Європи такого дуже жорстокого протистояння ув'язнених і влади. В 1981 році, а конкретно в 1 березня, Роберт Сенс, це північноірландський ув'язнений, він розпочав голодування, яке привело до смерті його. 1 березня почав, він загинув 5 травня, сухе голодування, і загинуло 10 чоловік. Вони боролися за статус політв'язнів в Північній Ірландії. І скажу, що, на жаль, було абсолютно справедливо почало з Путіна, да? Абсолютно несприйняття з боку тодішнього керівництва Британії, і не лише Британії, а і суспільства, в тому числі журналістів британських. І зараз аналогія з російським суспільством. Та вийшли там 40 чоловік, ув'язнили, які вийшли на мітинг на підтримку Надії Савченко. Ну, теж, знаєте, вийшли в Москві. А десятки мільйонів, які моляться на Путіна, а нещодавно носили тисячі людей квіти Сталіну, цьому вбивці, цьому тирану, який загубив мільйони життів. Тобто там проблеми з свідомістю не лише Путіна, а цілої нації в більшості своїй, окрім невеликих винятків. І це є величезна проблема. Тому у нас може бути, лише ще раз кажу, не прохання, не листи щастя, які зараз депутати пишуть, а позиція з боку держави, державних мужів, які мають право приймати рішення. Олесю, якщо рішення не приймаються, ну, виходить так, якщо рішення не приймаються швидко, значить все ж таки є якісь підстави, що вони, ну, апріорі швидко вирішені ті чи інші питання бути не можуть. Це якщо ми беремо мирний час, якщо не беремо таких екстра ситуацій, як з пані Савченко. Якщо ж рішення абсолютно
логічними мають бути, як, наприклад, там візовий режим, чи там питання в дипломатичних відносинах, чи якісь інші нюанси, а вони не ухвалюються, зразу десь така виникає думка, що людям просто це вигідно. Не робити цього. Так, от про це ж і говоримо. Коли є вибір. І депутатам вигідно, очевидно. Ну, є вибір. З іншого боку, я просто чув про ці фури, да? Що Україна на порядок більше грошей втрачає для себе, коли блокує, ніж, наприклад, Російська Федерація. Економічна тоді площина. Це ж треба просто все це прораховувати якось. Можливо, людям якось пояснювати. Не так прем'єр сказав, а потім слово забрав чи там не зробив. Депутатам якось. Тобто треба якось щось комусь пояснювати більше. В нас ніхто дивіться, нічого нікому не пояснює. Ну я таки чув, що ми втрачаємо шалені гроші. Що Росія в будь-якому випадку зараз проводить заміщення українських перевізників, так само, власне, як вона проводить заміщення і всіх українських товарів поступово. Тільки вона оцей час, який Україна їй подарувала, вона виграє. А те, що Україна як держава, з одного боку, повинна вводити санкції до Росії. З іншого боку, безперечно дбати за своїх українських громадян. Щодо фур, я приводив приклад, що Україна повинна була звернутися до європейської і американської спільноти. І оцю частину кредитів і допомоги, зокрема, спрямувати і на перевізників, яким сказати, ви не будете більше проходити транзит через Росію. Так. Є можливість робити паромної переправи через Грузію і через Туреччину. Це трошечки буде дорожче, але ці видатки українська держава компенсуватиме для того, щоб не втрачали робочі місця, для того, щоб не втрачали в тому числі прибутки, бо бізнес – це є судини, сполучні судини для економіки. Це безперечно, так, цим потрібно займатися і дбати. А у нас цим не займаються і дбають. І тоді є питання. Тоді є питання, а чим же уряд тоді займається? Як по Надії Савченко? Ну це стрижневі моменти. Просто ми можемо тут мільйон разів, і ми будемо це робити, говорити і про охорону здоров'я, і про освіту, і про культуру, і про науку. Це треба. І ніхто мене не переконає, що це якісь там другорядні речі. Але це стрижневі моменти. Оскільки війна, оскільки нова абсолютно ситуація в світі, геополітична ситуація, то ці питання мають бути першими на будь-якому засіданні уряду. Чи вводити, чи не вводити, компенсувати, не компенсувати, де гроші брати, як це все зробити. Я, наприклад, не чув, щоб ці питання були першими. Питання першими для нинішньої влади, яку ми привели, разом з вами привели на Майдані, це особисте збагачення. Тому між особистим збагаченням, яке, наприклад, я для Петра Порошенка, і життям Надії Савченко, він обирає особисте збагачення. Пане, тому ну, Ліпецька фабрика важливіше. І так непогано, ну ви так збагачення. Йому не просто непогано, а Ліпецька фабрика для нього важливіше, аніж Надія Савченко. Це є факт. 2 роки Надія Савченко сидить, а Ліпецька фабрика працює. Факт? Факт. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Добрий день. Добрий вечір. Чи вечір. Ну, я хотіла би задати питання. Ти мені кажеш, що нічого не робиться в державі. Ну, це фрази. А що конкретно? От, наприклад, бо він рекомендував робити державі, щоб звільнити Надію Савченка. Бо це просто розмови. Бо Путін нікого не чує. Не чує ні нашу державу, він не чує ні зарубіжні, ні якісь держави, чи якісь послів, чи дипломатів. Він робить, що хоче. І йому до лампочки, що ми кажемо, що ми робимо. І просто так говорити, що нічого не робиться. Ну, напевно, ось що конкретно він каже. Ми зрозуміли ваше запитання. Дякуємо дуже за запитання. Ви, мабуть, не почули те, що я казав. Бо я говорив якраз про конкретні речі, які не робить, не просто закиди. Я не казав, що нічого не робиться. Я казав про конкретні речі, які не робить українська держава, яка вона мусить зробити. Як тільки оголосила сухе голодування Надія Савченко, а ще раз кажу, це небезпеки для життя і для організму. Повинно було бути рішення з боку української держави. Не Польщі, не Сполучених Штатів, та, не Франції, а керівники американської держави вже заявляють про свою підтримку. Так, от так. Не з їхнього боку, а з боку української держави. Ввести негайно візовий режим як знак протесту проти утримання українських політв'язнів. Може це зробити українська держава? Може. Більше того, я вам скажу, це корисно з точки зору національної безпеки, тому що на цей момент будь-які російські терористи сюди можуть в'їжджати через фактично кордон прозорий
можуть в'їжджати і сидіти тут, очікуючи свої вказівки з боку Кремля, влаштовувати той чи інший теракт. В разі введення візового режиму вже українська держава буде розуміти, кому давати візи, а кому не давати візи. Так. Чому це не робиться? Це конкретне питання. Конкретне питання, яке не робить українська держава, українське керівництво. Далі питання про призупинення мінських переговорів. Чи це є нормальний крок в дипломатичних стосунках? Так, безперечно. Олеся, нам скажуть, що ми їх зірвали потім самі. Нагадаю, нещодавно повинні були бути організовані мирні переговори по сирійському питанню, де точиться війна між кількома сторонами, в які в'язалася зараз, зокрема, і Росія. Повинні було бути в Європі мирні переговори між Асадом і опозицією, яку, власне, підтримує Захід. Після того Росію були влаштовані ще на підтримку Асада серія бомбардувань, при яких загинуло дуже багато мирного населення, що привело до зриву переговорів. Бо опозиція сказала, поки не буде припинене бомбардування, вона не буде брати участь в переговорах. І вони були припинені на який час? Зараз йде мова про відновлення переговорного процесу, який зараз триває. Тобто це абсолютно нормальний інструмент в дипломатичних стосунках, в переговорному процесі. Призупинення на якийсь час переговорного процесу, поки не будуть виконані умови. Це абсолютно нормальна річ, кажу як професіонал. Я вам скажу, я думав, що... Так воно з контексту виглядало, що припинення вогню то з боку бойовиків абсолютно його немає. От читаєш інформацію, щодоби обстріли з такої зброї, яку вже мали давно відвести. Була така десь надія на те, що ці переговори, власне, можуть призвести до того, що буде припинення вогню. Ні. А виходить так, що вогонь продовжується якби ніби так само собою, а переговори тривають само собою. А якогось останнім часом от зв'язку між цими питаннями не дуже спостерігається. Тобто, якби вони так договорилися, що припинення вогню би було би, логіка би вимальовувалася. Або, можливо, припинили би переговори, доки не буде припинення вогню. Теж би тоді логіка була вимальовувалася. Тут одна ситуація, там в Мінську зустрічається інша ситуація. А наскільки воно одне з іншим корелюється, зв'язок втрачається, дедалі менше проглядається, скажімо. Я, по-перше, неодноразово казав, що мінські переговори – це план Путіна, який здійснив в Україні Порошенка, і який, на жаль, з часом сприйняв вже і західний світ. А щодо таких умов для переговорів... Кучма – це ще, знаєте, не останній і не надто поганий варіант. Це ж таки двічі був президентом України. Медведчук береться? Оце питання. Звідки береться? Верховна Рада, яка має єдине повноваження на проведення таких переговорів, тому що йде мова, в тому числі, і про зміну конституційного ладу в Україні. Так. Вона не уповноважила ні Медведчука, ні Кучми. Єдиний мандат неконституційний, який надав Кучмі для ведення переговорів з терористами, це зробив особисто президент Порошенко. Я розумію, а Верховна Рада чого тоді сидить? Не висловлюється Верховна Рада – це абсолютно нічого. Це безпорадний, безхребетний орган, де Петро Порошенко і адміністрація президента мають абсолютний контроль. І вони не в силах взагалі не те, що протистояти, а слово мовити проти Петра Порошенка. Така ситуація з пані Савченко. Верховна Рада зібратися, варто було б, може, хоч би зібратися, правда? Хоч заяву якусь зробити. От ви зараз кажете, та що там та заява? Або глядач зателефонує. Так парламент і не збирається в цей час. 8 березня, все це ясно. Про канікули. Але така ситуація, коли життя людини, грубо кажучи, на волосині, то і 8 березня нічого б не трапилося, якби наш парламент би зібрався. Яка різниця? Або завтра. Ви чули, що вони завтра збираються? Я чув, що ніби планували, але ж не зберуться. Депутати перебувають, значна частина, так званих закордонних виборчих округах роз'їхались. Це питання навіть не в цьому. Хоча ви абсолютно праві, що вони показують приклад бездіяльності. Звичайно. Але коли вони прийдуть, то реальних кроків, на жаль, від них годі чекати, тому що Верховна Рада – це не є парламент. Вони давно втратили риси парламентаризму, бо там не приймаються закони, вони лише схвалюються скороченою процедурою, два за, два проти, сигнальними голосуваннями, які Гройсман впроваджує. Це не є парламент. Так парламенти в Європі не засідають. Коли впроваджує, коли і не впроваджує. Але це те, що адміністрація президента скидає їм вже затверджені якісь закони, які вони лише фіксують. Тобто, ще раз кажу, у нас є криза політична.
На жаль, навістрі цієї політичної кризи є президент. Мама пані Савченко поїхала до неї. Сестра постійно там. І от люди близькі до народного депутата України, народного депутата, Герой України, ясно. Представник Верховної Ради у Парламентській асамблеї Ради Європи, ясно. Я недаремно наголосив на народного депутата України. От зараз народний депутат України на волосині висить життя, а колеги по парламенту в закордонних округах. Ну от як воно це все, а? Бачите, коли я вам приводив аналогію з Північною Ірландією, з Робертом Сензом, який загинув, який розпочав голодування, загинули ще його 9 колег, то я недаремно приводив цю аналогію. Справа в тому, що під час свого ув'язнення і голодування Роберта Сенза було обрано депутатом на довиборах якраз до парламенту місцевого. І це не завадило довести його владі до смерті, спостерігати, як за 65 днів, якщо я не помиляюсь, людина поступово згасає і згасла. Так. І в цьому плані, ну, на жаль, наростає усвідомлення, розуміння, що Надія Савченко в Верховній Раді небезпечна для нинішньої влади, яка може ставити питання дуже критичні до президента, прем'єра і так далі. Олесі, в нас менше 5 хвилин є глядач. Прошу, будь ласка. Не дочекався наш глядач, наскільки я зрозумів. Перенаберіть, будь ласка, є ще час, і ви встигнете поставити запитання. Тоді, якщо от така ситуація вимальовується і навколо Верховної Ради, і з Верховною Радою, то чи вирішить питання, на вашу думку, ну, дочасні ті ж такі вибори? На жаль, все ні. Так закручено, на жаль, так? Ні. Ну, по-перше, президент, хоча, знову таки, він говорить, що хоче, але він вже там десь сказав, що він категорично не допустить до дострокових парламентських президентських виборів. Як свідчить соціологія, не виникає поки що альтернативи нормальної, демократичної, проукраїнської, яка необхідна нинішнім політичним силам. Народний фронт, справді, він втратив геть свій рейтинг, але блок Порошенка ще тримається. Для мене це дивина, що якась частина людей досі вірить Порошенкові, але це факт, прикрий факт. Олесю, я 900 людей можу назвати, це, тобто виходить так, двоє на одне місце у парламенті, які абсолютно гідні і достойні представляти в тому числі і мої але інтереси як громадянина України. Можливості у людей, які доведені до бідності, самостійно балотуватися і змагатися з цією фінансовою машиною олігархічною, нема. І тут я скажу, що, на жаль, дострокові парламентські вибори не змінять ситуацію. Поки в Україні не буде дострокових президентських виборів і залишиться президент Порошенко на своїй посаді, нічого в країні не буде. Буде хаос, бідність і корупція. Олесю, в нас менше 3 хвилин є глядач. Прошу, будь ласка. Вечір добрий, Юрій. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, пане Олесь, ви з тих людей, політиків, громадян України, які, ну, як би це сказати, ну, ви не можете не розуміти того, хто насправді є сестри Савченко і цей проєкт, який, ну, завтра, післязавтра будуть нам підсовувати режим Порошенка і Кремль. Тобто ці дві пройдисвідки... Режисерам дуже хочу сказати. Мені прикро дуже, що... Коли я сказав дякую, це значить дякую. Дуже прошу. Мені дуже треба, я перепрошую. Все ж таки треба якось, ну, з повагою, розумієте? Мені дуже прикро, що ви навіть наважились сказати такі слова. Ну, це людина, просто... яка пішла добровольцем захищати нашу країну, не ви ж пішли, та, Вайдар, добровольцем, а вона наражалась на небезпеку. Більше того, наразилась на небезпеку. Людина, яка 2 роки сидить не в українській тюрмі, куди можна передачку принести, а в російській тюрмі, я перепрошую, в російській. Це в бутирках, де гинуть люди. І людина, яка наважується на такі засоби протесту, як сухе голодування, я думаю, що ви б мали просто більше поваги. Щоб ви не підозрювали, що до її політичної так, позиції, але хоча б більше поваги до життя людини. А в даному випадку ви говорите про героїчну жінку, і мені дуже прикро навіть, що ви додзвонились на цю програму. Олесю, в нас хвилинки дві, навіть трошки менше. Останнє таке запитання щодо безвізового режиму. Ми колись його побачимо? Відчуємо? Чи це так ото? Я не хочу про ці мантри говорити, які використала ця влада. Ні, так можна і сказати для, і на біле чорно. Для того, щоб дійти до влади, для того, щоб потім нас оце постійно охмуряти. Я вам скажу, що важливо не безвізовий режим,
А важливо, щоб люди тут отримали зарплати, пенсії, щоб вони могли собі самі думати. Якщо чи вони хочуть... у нас будуть відповідні зарплати і пенсії, нам не треба безвізовий режим. Я ж про що і кажу, що повинні бути 35 євро людина тоді належні зарплати і пенсії. І сама візу, людина так. буде визначатись. Вона захоче поїхати за кордон, то віза не буде не страшна. Але вона захоче на ліки, чи на освіту, вона чи не на поїде одяг. За кордон, а купить собі те, що... А в даному випадку, випадку, ну, безвізовий режим для того, щоб може було там що, газованої води попити, тому що лише на це вистачить її зарплати. Це ж ще, Бог його знає, там вона теж не дешевша. Олесю, дякую за участь в нашій передачі, дякую за активність всім нашим глядачам. Олесь Доній, керівник Центру досліджень політичних цінностей, був гостем нашої передачі. Зараз ми робимо невеличку паузу, потім з наступним гостем продовжимо обговорювати наші теми, які ми вже почали, які ми вже порушили. Будьте з нами.